Всі, всім давай по черзі. Для себе знімати. На передню ногу більше вагу. Ти сюди направ його. В цю сторону, да? Ще. Коліно зігни право, ще більше. Молодець. Супер. Добре, добре, молодець. Не треба було зіскочувати, ти могла доїхати. Давай. Молодець, добре. На якому ти катався останній раз? Поїхали, Да. Хтось хоче розповісти про маунтінбординг. Слухай. Такі скейти, які мають колеса великі. Ну, дуже похожі на скейти, але на них дуже... Він рідкісний спорт. Ще також до нього відноситься... Що? Сноуборд? Та, сноуборд. Це рахується літній спорт, а сноуборд – це зима. Давай, давай малому, хай малий зіде. Давай, давай, їжай. Ти ходив на секцію. Такий малий, а такий вправний. Поговоріть з батьками, а раптом вони вам дозволять займатися і дадуть гроші.